Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. США ніколи б не відправили своїх солдатів у наступ, не досягши повної переваги в повітрі і не забезпечивши величезну кількість інженерного обладнання. Екс-командувач армії США в Європі Бен Ходжес. Я пишаюся тим, що надали США, але цього було достатньо лише для того, щоб отримувати Україну у боротьбі, зазначив він. В той же час журналіст американського тижневика Newsweek вважає, що Сполучені Штати дають Україні рівно стільки озброєння, щоб вижити, але недостатньо для перемоги. Захід побоюється розвалу Росії, повалення чинного президента Володимира Путіна та геополітичних потрясінь, які можуть за цим виникнути. Відповідна стаття вийшла в виданні напередодні. У ній зазначено, що український гарант Володимир Зеленський бачить нерішучість партнерів та роздратований цими настроями. Києву доводилося завзято боротися за кожну нову систему озброєнь НАТО, наголошують журналісти. Перші основні бойові танки американського виробництва прибули в Україну в жовтні, понад 18 місяців відтоді, як російські бронетанкові колони порушили територіальні межі суверенної держави 24 лютого 2022 року. Україна веде війну за національне виживання, однак Байден та інші західні лідери ясно дали зрозуміти, що західна коаліція відповідає за глобальне виживання, оцінюють ситуацію аналітики. Саме обережність диктує Вашингтону робити постачання допомоги українській армії розмірено та невеликими порціями, інакше, як побоюється на Заході, ескалація з боку може лише посилитись і призвести до непереборних наслідків. Як повідомлялося, майор запасу ЗСУ Олексій Гетьман заявив, що якщо Путіну вдасться захопити Україну лише через 6 років, Росія може піти війною на НАТО. Наймовірніше, першими нападу армії РФ зазнають країни Балтії чи Польща. Якби ми подивилися на нинішню ситуацію в світі в далекому майбутньому, наприклад, у 2055 році, ми дійшли б висновку, що Росії треба було знищувати у 2022 році, доки була така можливість. Але ми продовжуємо говорити про якісь домовленості, робити якісь незрозумілі рухи. Я впевнений, що чим пізніше цивілізований світ втягнеться у війну проти РФ, тим більше будуть втрати, вважає ветеран вітчизняної війни в Україні. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.